На території Коростської сільської ради, що в Сарненському районі, є три дерев'яних мости. За останні три роки на їх ремонт було направлено 36 тисяч гривень. Найаварійнішим був саме цей міст, який сполучає Одринки та Корост. Був протягом останніх 5 років. Проте місцевих це не зупиняло, вони все одно ним користувалися. Їздив транспорт, але легкий транспорт їздив, тяжелий не ходив транспорт сюди, бо через те, що там були прогони поламані, стовби були гнилі, я вже палено, я маю на увазі. Були і самі наслання, було вже теж негодне. Його ремонтували, кажуть, таке поремонтірують на сезон, так поїздять, і опять воно то розвалюється. Допомоги місцева сільська рада просила скрізь. Однак у районі необхідних 125 тисяч гривень знайти не могли. А дорожники ремонтувати міст відмовлялися, оскільки вони дерев'яних споруд на баланс не беруть. Ситуація змінилась у кінці березня, коли Корст з робочою поїздкою відвідав народний депутат України Микола Шершун. Тоді й було вирішено організувати громаду і збудувати новий міст. Люди підтримали на громадських слуханнях і вирішили, жителі цього села, що ми бачимо, Одринки, по 50 гривень, населений пункт Корос по 70 гривень, і наш є ще один населений пункт Мале Верча по 35, через те, що вони найменше рухаються по цьому. Так ми вирішили і таким чином збирали кошти з громади. Будматеріали привезли лісівники, а збудувати міст взялися військовослужбовці. І отак, спільними зусиллями, у рекордні терміни між Коростом і Одринками з'явилося надійне сполучення. Наше пасовище тут знаходиться, їздимо по ягоди, дехто по дрова їздить, хоч і газі, але ж дрова треба в господарстві. Взагалі він нам дуже потрібний. І діти в школу ж ходять. От може, якщо новий міст, може пустять шкільного автобуса, щоб возив з Одринок дітей. Урочисте відкриття мосту стало для обох сіл ледь не престольним святом. Біля Горині зібрались усі – від малого до великого. Я вважаю, що це подія в житті селян. І, мабуть, в такій мірі, якби нам урок для всіх тих, хто нас буде слухати, хто нас буде чути, про те, що громадою добре вирішують всілякі справи. Якщо громада захоче, якщо громада буде приймати участь, ми без тих високих команд зверху порішаємо багато справ. На знак подяки місцеві нагородили усіх, хто допоміг звести міст грамотами, подарунками та вишитими рушниками. Відтепер у Корості переконані – гуртом можна звернути будь-які гори. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».